Ось так ремонтують приміщення дитячого садочку на вулиці Каховській. Його пошкодила вибухова хвиля від російського ракетного обстрілу влітку минулого року. У цих кімнатах після ремонту повернуться до навчання діти різних груп. Прийшли на даний час, вимурували і все. О, вимурували, перев'язали, так як воно має бути. Бачите, демонтаж стін йде, о, що відстає, то все знімаємо, старі набіли і понаново боїти шпакльовка. Усі перегородки між групами уже демонтували і 80% нових уже звели, розповідає керівниця ДЦК «Казка» Ірина Кирда. Такі перегородки між кімнатами після пошкодження вибуховою хвилею були аварійними. Через підготовку документів та експертиз роботи триватимуть довше, аніж планували. Я думаю, що до середини лютого, тобто перший поверх, ми зможемо завершити. Якщо буде така потреба, то, звичайно, ми зможемо прийняти частину дітей і далі продовжити роботу. Тобто на теплішу погоду ми, звичайно, залишимо зовнішній цей фасад. А так внутрішні роботи будемо продовжувати. А можливо, це відбудеться набагато швидше. За її словами, також одним із наймасштабніших були роботи із заміни пошкодженого даху. Ось так він виглядав за місяць після обстрілу. Опісля його полагодили і також почали облаштовувати перекриття між дахом та другим поверхом садочка. Це пенопласт, він буде використовувати роль як утеплювача на технічному поверсі і буде, крім того, ще розмежувати бетон, який ми будемо усилювати верхню частину перекриття. Вікна та двері у садочку після обстрілу замінили за гроші благодійників. Решту робіт проводять за гроші із міського бюджету, додає керівник міського управління освіти Андрій Закалюк. На сьогоднішній день питання даху і укріплення перекриття – це близько 6 мільйонів і приблизно така сама сума на власне внутрішні усі роботи. Поки дітей із дитсадочка «Казка» прийняли у двох сусідніх дошкільних закладах. Нагадаю, пошкодження садочок отримав внаслідок російської ракетної атаки 15 серпня 2023 року. Тоді, окрім садочка, уламками були пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки поруч. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.